Склад команди «Фенікс». Номер 62 – Шевченко Артем, 1 – Гладій Андрій, 77 – Щур Володимир, 21 – Ткачук Максим і 33 – Щур Микола. Гру судять арбітри Біленький Анатолій, Шевчук Максим. Удачі вам, хлопці! Воротар команди «Ірбіс», одіньте, будь ласка, маніжку. На 30-й секунді гри команда «Фенікс» забила свій перший гол, відкрила рахунок 1-0. Ну, зато в команді «Фенікс» відзначився номер 62 Шевченко Артем. Відкладений фол у команди «Ірбіс».
команди «Фенікс» і попередження у гравця команди «Фенікс». Ірбіс відзначився номер 7 Борисевич Максим, зрівнявши рахунок 1-1. Нічия.
Дальний, дальний! Здорово! Команда Феникс. Ah!
У команди «Ірбіс», вивівши свою команду вперед, відзначився номер 7 Борисевич Максим. Зробивши перше мультиплітання. І фол у команди «Ірбіс». Починається остання хвилина першого тайму. Рахунок 2-1 на користь команди «Ірбіс». Рахунок 2-1 на користь команди «Ірбіс». Фол у команди «Фенікс».
Друге коло команди Ірбі Фенікс. Хет-трик виконав у команди Ірбіс номер 7 Борисевич Максим. Ні, о, вибачай, скажуть Сенчишин. Валя, зв'язка роботи. Номер 3. Номер 7. Рахунок 3-1 на користь команди Ірбіс. Команди Ірбіс забив номер 4 Турчин Олександр. П'ятий гол команди Ірбіс забив номер 9 Савченко Юрій. Валя, заберіть! І на цій же самій хвилині шостий гол, зробивши дубль, відзначився номер 9 Савченко Юрій. Thank you.
команды «Ирбис» забыл Шурупа Анатолий. Команды «Феникс». Дайте Харю ударить, что вы за звери. Хара, ты последний. Иди в дальний, сейчас попадешь это. Варя, там, блядь, попади в ворота. И сюда! Восьмий гол у команди «Ірбіс» забив номер 10 Борисков Олександр. І тайм-аут до команди «Феникс». ФК «Діч», підійдіть, будь ласка, капітан, сюди. До суддівського столику на хвилинку. Капітан команди ФК «Талінг», підійдіть, будь ласка, до суддівського столика. О-о-о!
Quarti foro comando Phoenix. Пацаны, подойдите кто-то. Дев'ятий гол, зробивши вже в цьому матчі хет-трик, відзначився номер 7 Борисевич Максим у команді «Ірбіт». Ірбіс. Команди «Ірбіс». Come on.
У команди Ірби 10-й гол забив номер 39 Рубанов Олексій. Команди «Ірбіс», і зробивши вже покер в цьому матчі, відзначився номер 7 Борисевич Максим. Починається остання хвилина зустрічі між командами «Ірбіс» і «Фенікс». Віталійський дуже довго біг, дуже довго. Зустріч між командами «Ірбіс» і «Фенікс». Рахунок 11-1 на користь команди «Ірбіс». Наступна зустріч між командами